У беглого Януковича снова новый адвокат. Им стал Игорь Лишенко на этот раз. Его представили сегодня в Оболонском райсуде столицы. Это уже третий государственный защитник по делу о госизмене Виктора Януковича. Родом Лишенко из Николаевской области. Лицензия адвоката с февраля 2012 года. Суд удовлетворил его ходатайство и дал ему время на ознакомление с материалами дела, после чего объявил перерыв до 4 декабря. Наразі я не можу сказати, чи вистачить мені часу. Чому? Тому що я не знаю, якого правового змісту матеріали кримінального провадження, чи дійсно сторона обвинувачення не буде ухилятися від їх надання. Ви ж розумієте, що слова – це є слова, а дії – це є дії. Я вже сьогодні можу надати всі матеріали, фото, відео, докази та матеріали в текстовому форматі. Сторона обвинувачення буде тільки сприяти новому захиснику, щоб він вивчив та підготувався до процесу.